Але я, на жаль, не можу не почати свою репліку з того, що я відреагую на те, що зазначив колега. Колега зазначив із блоку Петра Порошенка про те, що народ чекає видовищ, і ми даємо йому видовища. Насправді, в цьому, на жаль, сьогодні суть роботи української правоохоронної системи. Замість того, щоб фахово працювати, замість того, щоб фахово розкривати злочини, до речі, згадували еліта-центр, так очільник еліта-центру просидів роками в СІЗО без вироку. Роками. Це означає, що правоохоронна система не працює. Це перше. Друге, я хочу нагадати, що наслідком роботи правоохоронної системи є не затримання під відеокамери, а наслідком роботи правоохоронної системи є обвинувальний вирок суду, який набув законної сили. От давайте дочекаємось. У нас така, знаєте, традиція українців. Ми завжди радіємо. Ой, затримали. Давайте, молодці. Луценко – геній сучасної правничої думки. Він молодець. Зверніть увагу, що відбувається в Іспанії. Що, виходять прокурори, дають коментарі? Ні. Журналісти десь папараці дізналися про ситуацію. Сфотографували випадково. Сергій, я вас зараз так розочарую. Папараці в усьому світі працюють по наводці прес-служб генеральних прокуратур. Повірте мені. Я ж не про це говорю. Механізм другий, а заказчики одні і ті ж. Я погоджуюсь з вами, але при цьому не виходить кожен день генеральний прокурор чи прокурор Барселони і не коментує ситуацію.